Найперше, хочеться почути, як сприймали на фронті події, які відбувалися в Росії, заколот з Пригожиним. Як це впливало на фронт і на моральний дух росіян, які стоять проти вас? Ну, на нас це впливало досить позитивно, тому що ми давно очікуємо подібних військових дій, коли жаби будуть вбивати гадюк. Наші вороги будуть один спочатку чваритися, а потім один одного вбивати і так далі. Ну, взагалі, ми коли знали, що існують ще й приватні військові компанії, ми розуміли, що це якесь можливе і посилення російської армії, з іншої сторони, це послаблення її, на це була надія, тому що, звісно, у них немає ні своїх заводів, ні своїх обладнання, ні своїх пушок, танків, самолітів і так далі, і вони будуть це відрізати в регулярній армії, це будуть чвари і так далі. Ну і зараз ми очікували, що це буде апогей, що записалася вся Україна попкорном, як перед футбольним матчем, але коли грають обидві команди, які нам заважають, які є нашими суперниками, і в цій ситуації ми виграємо. Тому на їх, я думаю, вони були, як і раніше, готові на низькому старту до того, щоб бігти в сторону мінімум Ростова чи Крима, я не знаю, куди вони планують з Донеччини бігти під Луганщину. От. Але, думаю, дуже-дуже погано впливало на морально-психологічний клімат ворожої сторони. На нас дуже гарно, дуже прикро, що Пригожин збувся на півдороги. Ну, тут у нас розчарування є года. Ну так, всього 7 гелікоптерів і один літак, малувато. В принципі, могли б і більше завалити, щоб вже, ну так, ґрунтовно зайти в цю тему. І зрозуміло, що от в нинішній ситуації, коли вже ці чутки пішли про те, що це розіграли Пригожина для того, аби потім Вагнер опинився в Білорусі, там, ну, створив, мовно кажучи, майданчик для можливого походу на північ України з Білорусі. Ви як от відчуваєте і розумієте, чи може це зробити Вагнер, і чи можливо це, враховуючи те, що, ну, північ доволі так щільно опрацьована Збройними силами України, і про це каже командувач півночі Наєв, що, ну, тільки на мінні поля можуть зайти? Ну, відволікти, використовуючи фактор раптовості, звісно, вони можуть, щоб ми не тільки думали про схід і південний напрямок, а й про північ. Пам'ятаєте, як приблизно пів у тому, що до Нового року ми гадали, чи це вторгнення чи не буде, і воно вже було напівреальне, і пару якісь із підрозділів, які до нас збиралися на білоруський кордон, щоб оборонити. Потім була весна, все розлилося, все як ми любимо, все в болотах, все непрохідне, і ми заспокоїлися до літа, витипнули навіть Білорусію, ніхто не згадував. Зараз, якщо вони хочуть загострити, і в них дійсно є 25 тисяч бійців, чому я дуже сумніваюся, у колону, я думаю, було б помічено навіть з космосу. Ну, хай би скільки їх там не було, але я думаю, якісь неприємності, чи відволікаючі маневри, чи якийсь зайвий клопот, коли ми всі купимося і вже практично кипимо від того, щоб піти в контрнаступ, я думаю, вони можуть нам завдати. Треба бути пильними. У них там нічого не вийде, там все і затоплено буде, і заміновано. Я думаю, це невдалий плацдарм для якогось наступу, але дуже вдалий плацдарм для того, щоб відволікти нас від наших дій, які спланували на це літо, ну і на весну, і на літо цього року, і всі. Пане Ярославе, Байден вперше публічно прокоментував заколот вагнерівців у Росії. Президент Сполучених Штатів Америки підкреслив, що Вашингтон та його союзники не причетні до заколоту групи Вагнера. Хоча, ну, в ці дні з'являлася інформація про те, що американці знали про
те, що вагнерівці готують заколот. Він також сказав, що доручив команді Нацбезпеки уважно стежити за цими подіями і доповідати йому щогодини, а також підготуватися до різних сценаріїв розвитку подій. Водночас уряд Великої Британії готує план можливої реакції на розпад Росії. Про це повідомили на шпальтах видання «Таймс» із посиланням на власні джерела. За інформацією, яку отримали журналісти, ще після початку повномасштабної війни Лондон припускав ймовірність дестабілізації в Російській Федерації. Один з найбільших очевидних сценаріїв полягає в тому, що війна може призвести до політичних заворушень у Росії. При цьому один із високопоставлених чиновників британського уряду сказав журналістам, процитую, «Ми повинні зачекати на те, що буде далі. Це може бути перший розділ чогось нового». Ви, пане Ярославе, як думаєте, чи оця настрій, путчистський настрій в Росії – зникне після того, що сталося з Пригожином, і, ну, власне, оцього розрулювання цієї ситуації, як і понятійного. Чи слід чекати, що подібне буде повторюватися, але з іншими підрозділами, з іншими людьми, що еліти будуть чітко розуміти, що Путін вже не той, і що треба щось робити для того, аби вийти якось із цієї ситуації з мінімальними втратами? Ну, дивіться, пам'ятаєте, ще на початку війни не розуміли, як буде виглядати Україна, як будуть виглядати кордони, чого ми хочемо далі. Ми повинні були для свого суспільства і для світу визначити тим, як ми бачимо нашу перемогу, як ми бачимо, і тим паче, як ми бачимо ситуацію в Росії. Бо всім, що Росія може не зупинитися, продовжувати побити українські села і міста, продовжувати загрожувати, порушувати державні кордони, загрожувати нам, ну, ще багато дуже стоїть ядерною зброєю і всілякими терактами і написами. Тому нам треба не тільки було повідомити весь світ, а й самим зрозуміти, як буде ця ситуація виглядати в майбутньому. І тим паче, Росії, ми повинні запропонувати всьому світу, яка конструкція співіснування з сусідом чи з багатьма сусідами нас влаштовує. І саме тому, завдячуючи нашим західним партнерам, ми зараз бачимо, що Британія і Сполучені Штати не тільки спостерігають, а вже і закидують і в своє суспільство, і весь світ цивілізований, той план, який вони бачать по майбутньому Росії. Потроху вони вже починають не соромитися, а казати про розділ Росії, про демілітаризацію, детінікацію і так далі. Все те, що вони готували для нас. Отак по якомусь дивному, дуже містичному сценарію можуть розвиватися події. Тобто все, що вони бажали для нас, може повернутися до них, я думаю, так і буде. Тому зараз Британія заявляє, що вони вже готові, готуються до цього і готують, відповідно, і своє суспільство, яке трошки перетягнути з того, що зрозуміло, кого то буде ядерна зброя, з якими країнами потім треба буде розмовляти. А можливо, треба вже готувати суспільство і західне, і наше до того, що треба демілітаризувати Росію, забрати в них ядерну зброю, бо вони не вміють її користуватися, бо дітям, психічно хворим і так далі, людям, які мають злочини, не видають зброю. Тому і в росіян, як у людей, які в нації, у народності, яка себе проявила за багато сторіч, як варварська, в поганому смислі цього слова, нація, яка потребує крові всіх, хто їх очікує, яка потребує постійно якогось вторгнення на інші території. Можливо, в них вже треба забирати цю зброю і не давати, тому що, ну, вони не розуміють, що вона взагалі була створена. Тому я дуже вдячний нашим партнерам, що вони вже проговорюють ці речі, і я думаю, якщо цього ми будемо починати відштовхуватися від ідей повної демілітаризації, розділення Росії на шматки, ми доб'ємося своїх малих цілей. Тобто виходу на кордони 91-го року, ну, я як націоналіст і свободівець мрію про те, що і Кубань буде український, і Воронеж, і Ростів, і Курск, і особливо Таганрог.
Рог, батьківщина українського письменника Антона Павловича Чехова, все ж буде українськими землями, як воно було раніше. Але мінімум, що ми можемо заявляти і вже твердо на цьому стояти, і вже надіятися, ну просто очікувати цього моменту, коли ми вийдемо на кордони. І дячим ми забезпечимо собі багато років, багато десятиріч, завдячуючи західним партнерам, завдячуючи тому, що ця країна буде розчленена на багато інших, більш внятних, більш розумних, більш плейт, і які поважають інші країни маленьких держав, це забезпечить нам сталий розвиток, і що саме головне, безпечний розвиток європейському суспільстві і світовому так само.